Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Обласна і міська влада обіцяють підтримати команду, яка знову гратиме в суперлізі українського волейболу. Медалі наших лучників на юніорському чемпіонаті Європи в Греції. Розіграш Кубка екопродукту з хокею на траві. Історична перемога Вікторії з Миколаївки на Білопільщині в чемпіонаті України з футболу серед аматорів. Жодного туру без несподіванок і сенсацій в чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наче «Фенікс», сумський волейбол, змінюючи назву головної команди, її спонсорів, постає з попілу після чергового занепаду, аж ніяк не пов'язаного зі зниженням рівня майстерності гравців. Після успішного виступу «Хімпрома» СумДУ в суперлізі у сезоні 2014-2015 команда Миколи Пасажина, яка стала віце-чемпіоном України, призупинила своє існування через нестачу коштів, необхідних для утримання клубу. Але лише призупинила, бо вже у сезоні 2017-2018 інший колектив ШВСМ «СумДУ» на чолі з Володимиром Бабковим і Денисом Зуєм святкував перемогу першості України серед команд вищої ліги, підвищившись у класі. Ну а якщо вже є результат, вартий поваги, то від обласної і міської влади потрібна належна увага, аби цей результат підняти на значно вищий рівень. Днями відбулося підписання меморандуму про розвиток волейболу на Сумщині, і свої підписи під цим документом поставили голова облдержадміністрації Микола Клочко, голова обласної ради Володимир Токар, сумський міський голова Олександр Лисенко і керівник обласної федерації волейболу народний депутат України Ігор Молоток. Тож будемо сподіватися, що, дивлячись в очі один одному, а також спортивній громадськості, поважні чоловіки не зроблять бодай ані півкроку назад у своїх обіцянках, а відтак є надія, що в сезоні 2018-2019 сумська команда радуватиме своїх численних уболівальників результативною грою в суперлізі. Чемпіон світу 2011 року і бронзовий призер Лондонської олімпіади Тарас Шелестюк потішив шанувальників свого боксерського таланту постом у соціальних мережах. Сьогодні один рік і один день без боїв. Хочу подякувати в лапках за це моїм промоутерам і моїй колишній команді. Але незалежно від того, що сталося, вірю, що невдовзі повернуся в ринг сильнішим, ставши чемпіоном світу. Вірю, що скоро повернуся, аби здобути чемпіонський пояс і радувати боксом своїх фанів. Кінець цитати. Ну, від себе додам стосовно скорого повернення, дай Бог, і будь обачнішим, формуючи собі нову команду. Стосовно ж здобуття титулу, то тут підійде, не кажи гоп, поки не перескочив, чи поживемо, побачимо. Грецька Патра цими днями приймала чемпіонат Європи зі стрільби з лука серед юніорів і кадетів. Українська збірна, здобувши загалом 6 медалей, з яких 3 золотих і стільки ж срібних, посіла третє командне місце, поступившись лучникам Туреччини і Великої Британії. Сумчанка Євгенія Чібісова в командних змаганнях юніорок стала чемпіонкою континенту, а от у індивідуальних змаганнях виступила невдало, поділивши місця з 9 по 17. Артем Овчинников у індивідуальних змаганнях кадетів 8, у командних 4. А от студент Сумського державного педуніверситету імені Макаренка, зимовий чемпіон світу серед юніорів, новоспечений майстер спорту міжнародного класу Іван Кожокар, здобув індивідуальне срібло серед юніорів, а у командних змаганнях українське юніорське тріо з ним у складі стало 5-м. Двоє сумчанок представили Україну на чемпіонаті Європи з гірського бігу у македонському містечку Скоп'є на дистанції 11 кілометрів зі стартом на висоті 585 метрів і найвищою точкою траси на висоті 950 метрів. Кращою з українок стала Марія Гудак, 28 місце. Чемпіонка Європи з кросу 2006 року, майстер спорту міжнародного класу, викладач Інституту фізкультури педуніверситету Тетяна Головченко – 55-та, а студентка сумського інфізкульту Яна Нагорна фінішувала 57-ю. Переможниці – швейцарці Мод Матіс, вони програли відповідно 17,5 і майже 18 хвилин. Традиційний розіграш Кубка екопродукту з хокею на траві серед 12-13-річних юнаків і дівчаток відбувся в Сумах останніх червневих днів. Вісімка команд дівчат була розподілена на дві групи, по дві кращі команди з яких виходили до плей-офф. Ними стали Здюшор, Мінськ і Сумчаночка, які здобули по 4 очки, а також сумський Торнадо – 9 очок і обласна ДЮСШ – 6 очок. Білоруські у напівфіналі розгромили обласну ДЮСШ 8-0, а Торнадо переграв Сумчаночку 2-1. Він виграв у мінчанок і фінал, обмін голами основний час матчу і серія булітів з рахунком 2-1.
Юнаки грали за коловою системою. Бердичівський «Старт», здобувши 4 перемоги, посів перше місце. На другому – Коростенський «Політехнік» з 2 перемогами, нічиєю і поразкою. А замкнула трійку призерів шосткінська «Барса», яка поступилася 2 лідерам і виграла 3-2 у Мінської з «Дюшор» і розгромила 17-2 сумських «Козаків». Продовж кількох останніх днів червня команди вищої і першої ліг чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу провели матчі другого туру. Ці поєдинки були сповнені інтриги, несподіванок, а іноді і сенсацій, про що я розповім далі у нашій програмі. Рятувальник, тріумф, смачна кава. Головне питання, яке так чи інакше виникало у голові тих, хто спостерігав за перебігом подій на майданчику, а чи зможуть романчани забити стільки, скільки забили Лекс ВСК у стартовому матчі сезону, і чи зможе тріумф, вдало почавши матч, як це було з «Фудцентр», утримати свою перевагу. Одразу скажу, що дебютант вищої ліги, на відміну від свого першого матчу у літньому сезоні, не зміг проявити й частки свого атакувального потенціалу. А от рятувальник? Романчани вельми потужно почали гру кількома гострими атаками на ворота суперників, але кількість створених гольових моментів набула якісних змін на 14-й хвилині. Потужний фланговий удар Володимира Чухненка досяг мети 1-0. 6 хвилинами потому Віталій Радченко подвоїв перевагу своєї команди, ну а підсумок першого тайму голом тріумфу смачній каві у роздягальню на 24-й хвилині підбив граючий тренер-рятувальника Ігор Салівон 3-0. Все за сценарієм матчу з Лекс ВСК. А от у другій половині зустрічі романчани перевершили самі себе. Володимир Чухненко, забивши на 42-й і 43-й хвилинах зустрічі, оформив перший хет-трик серед гравців вищої ліги. Голом на 47-й відзначився Дмитро Бараник, а Станіслав Носок, змусивши тріумфа смачну каву починати з центру на 35-й і 50-й хвилинах, став автором дубля. Якщо хтось не встиг підрахувати гольовий доробок лідера вищої ліги, то це 8 сухих м'ячів у цьому матчі і 14 за 2 тури. З огляду на розгромну поразку від Ігоря Салівона і компанії у першому матчі сезону, Лекс ВСК у дербі силовиків проти «Динамо» мав з перших же хвилин докладати максимум зусиль, аби довести, що то був нещасний випадок. І левова частка усіх атак у першій половині зустрічі була спрямована саме на ворота «Динамо». Але перший тайм завершився скромненько – 1-0, і цей м'яч, як це не дивно, сколихнув сітку воріт Романа Скотнікова після удару динамівця Олександра Шевченка. Аби нікому нічого не здавалося, Юрій Кошаба на 32-й хвилині невідпорним ударом під поперечину подвоїв перевагу динамівців. Схоже на те, прокурори ще не оговталися від шоку у попередньому матчі, а тут на тобі. Примхлива фортуна на 44-й хвилині подарувала шанс останнім скоротити рахунок після порушення правил проти Віталія Захарченка, який за традицією почав грати 5-м польовим. Вирок виконав Денис Мазний, і, схоже на це, Лекс ВСК побачив світло у кінці тунелю. Але помилка в атаці на заключній хвилині матчу призвела не до бажаного нічийного рахунку, а до аварійного вимкнення цього світла і ще одного голу у незахищені ворота прокурорів – 3-1. «Динамо» святкує першу перемогу у літньому сезоні, Лекс ВСК змушений вдруге ковтнути гірку пігулку поразки, і з огляду на нульовий актив він вже не фаворит. Невдаха першого з побачених вами матчів «Тріумф, смачна кава» і несподіваний тріумфатор другого «Динамо» зустрілися у очному протистоянні у вівторок 3 липня у рамках матчу третього туру. Останні сподівалися дати початок переможній серії, їхні суперники мали наміри перервати серію з 2 поспіль невдач. Здійснити свої наміри вдалося динамівцям, які святкували перемогу, хоч і з невельми вражаючим рахунком 2-0, але ж 3 дорогоцінні турнірні очки від цього менш вагомими аж ніяк не стали. 2 несподівані перемоги підняли «Динамо» аж на 2-й рядок турнірної таблиці, і його сусідство з рятувальником і технологією вельми багатообіцяюче. Вже завтра, 5 липня, романчани зіграють свій 3-й матч сезону проти «Фудцентр», а чинний чемпіон літа і зими перевірить на міцність одного з 3 аутсайдерів – «Лекс ВСК».
Три матчі за тиждень, що минув після попередньої програми «Спорт-ревю», встигли зіграти команди групи «А» першої ліги. У двох поразок зазнав «Бонвояж», поступившись перед останнього червневого дня 3-8 «Інтернешнл», а у понеділок програвши сервіс «Люкс» 2-6. Матч «Хул-Сіті» «Арсенала» 29 червня не відбувся і буде зіграний пізніше. У вівторок останній з'ясовував стосунки Суми «Обленерго» і поступився 2-8, а сьогодні «Хул-Сіті» має суперничати з «Інтернешнл». Формальний лідер одноосібний, але потенційно і енергетики, маючи матч у запасі з «Інтернешнл», розраховують на ті ж 7 очок. Останній, до речі, у четвертому турі гратиме проти автомобілістів, і цей поєдинок стане центральним матчем у групі «А» першої ліги. Втім, не менш цікавим буде зустріч Суми «Обленерго» з іншим проміжним середняком «Хул-Сіті», та й пара аутсайдерів у очному протистоянні не дозволить уболівальникам сумувати. У групі «Б» першої ліги відбувся один матч між «Сагаситас» і «Грифоном». У вівторок суперники розписали мирову після обміну голами і зберегли свій статус-кво в турнірній таблиці. Принаймні «Сагаситас», який лишився на четвертій позиції. «Грифон», набравши 5 очок, залишив позаду себе «Меліуса» і «Комсервіса» «Сумдеу», у яких на очко менше і по матчу у запасі. Такий же актив у «Сагаситас», але після 3 ігор. Вже наступної п'ятниці турнірна таблиця зазнає змін, а от яких саме, ми дізнаємося після матчу «Компсервіс Сумдеу Меліос», який відбудеться о 18.30. Годиною раніше стосунки з'ясують аутсайдери «Спартак» і «Олімпік». Організатори першості України з футболу сезону 2018-2019 у першій лізі під час звітно-виборної конференції професійної футбольної ліги України, яка відбулася в столичному домі футболу, нарахували 17 учасників. Аби сформувати календар, не вистачає однієї команди, і недовго думаючи, а скоріше за все не подумавши, взагалі президент ПФЛ Сергій Макаров після переобрання на наступні 4 роки запропонував це місце охтирському «Нафтовику», який, як ви пам'ятаєте, фігурує в гучному корупційному скандалі в українському футболі. При цьому «Укрнафта» у назві команди не згадується, а саме її відмова від фінансування клубу і стала основною причиною припинення його існування. Дедлайн, аби переконатися, що клієнт скоріше живий, ніж мертвий – 6 липня. У разі мовчання останнього вакантне місце буде запропоноване кременчуцькому «Кременю». Вікторія з Миколаївки на Білопільщині подарувала своїм уболівальникам безліч позитивних емоцій, вигравши фінал аматорського чемпіонату України з футболу. 29 червня на столичному стадіоні імені Віктора Баннікова миколаївці завдяки голу Володимира Романенка в дебюті поєдинку з роздольською «Таврією Скіф» здобули принаймні на сьогоднішній день свою найважливішу перемогу, з чим я щиро вітаю гравців, тренерів команди і усіх тих, хто або сприяв, або ж і не заважав цьому успіху. Тим часом зіграні кілька матчів в чемпіонаті Сумщини з футболу. У перенесеному поєдинку 5-го туру граном зі Сніжків поступився 0-3 Альянсу з Липової долини. Що ж до туру 6-го, то у ньому Глухівський Велетень розгромно переграв Толиголовця 10-1. Верхньосировецький ЛС Груп Феннонов Суху 4-0 виграв у згаданого Гранума. Кролевець у гостях засмутив Шостку 2-0. А Тростянець провів 3 сухих м'ячі воротам молоді Роменщини Альянса 2, який, нагадаю, замінив агробізнеса ТСК, що припинив своє існування. На чолі турнірної таблиці ЛС Груп з 15 очками після 6 матчів. 10 у Альянса, який провів 4 зустрічі, на очко менше у Вікторії з Миколаївки, яка здобула свої 9 очок у 3 поєдинках. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок липня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!